Здійснити чиюсь мрію не важко. Треба просто захотіти це зробити. Про тих, кому потрібна допомога, хворих, з тяжкими діагнозами дітей, які лікуються в клініці «Охматдит» – наш сюжет. Щоб робити добрі справи, не треба багато грошей, треба просто бажання. А небайдужі люди завжди це бажання підтримують. Так, наприклад, з'явилась ініціатива вивозити дітей у кіно, до якої долучився благодійний фонд «Допомога заради майбутнього», волонтери та почесний консул держави Ізраїль у західному регіоні України Олег Вишняков. В то время, когда другие играют на улице или катаются на велосипеде, эти дети находятся в четырех стенах, в Ахмадете и лечатся. И я решил привнести хотя бы какую-то частичку радости в их жизнь. Чувствую значительно больше удовлетворения от того, что я помогаю, чем от получения подарка или что-то подобное. У человека в сердце должно быть сострадание. И вот это переживание чужой боли, посильна допомога для мене є благотворительність. Сьогодні в малечі свято. Замість стін лікарні вони мають можливість відвідати кінотеатр та поласувати попкорном. Багато дітей живуть в Охматдит роками, і такі виїзди допомагають хоч на деякий час забути про хвороби. Мене звати Вова. Вова? А як по отчеству повне ти нам говорив? Явно Владимир Петрович. А скільки тобі годиків? 5. Ничего себе, ты какой взрослый. Я благодарна, что у нас есть такие создатели, которые помогают людям, помогают деткам в первую очередь, потому что это самое главное для деток, это какое-то разнообразие для нас, что деток вывозят в какие-то вот общественные места, в парки, приезжают организаторы. Сегодня мы приехали в кинотеатр. Мы приехали 4 отделения, 30 деточок. Вони так раділи, що ми їдемо. І це в місяць два рази ми виїжджаємо в кінотеатр на мультяшки. У дітей зразу піднімається настрій. Валентина Васильівна каже, що в Ахматдит приїжджають діти з усієї України. Деякі з них відвідують кінотеатр перший раз у житті. Після таких маленьких виїздів навіть лікарі говорять, що одужання йде швидше. Та дуже вдячні небайдужим людям, які стараються якось розважити малечу. Лікарня – це не цукерка, яку можна з'їсти, отримати задоволення, усміхнутися і сказати, все окей, все добре. А лікарня є лікарня. Тож не будьте байдужими. Катерина Шевченко, Денис Лук'янчук. Новини, 33 канал.